Стаття 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення вимагає накладати їх у двомісячний строк. А якщо відповідне стягнення в компетенції судової гілки влади, то не пізніше, як через 3 місяці з дня вчинення правопорушення. Фундаментом для накладання адмінстягнень є відповідний протокол. Кодекс про адміністративні правопорушення не встановлює часових рамок для його складання. У цьому папері пропишуть, зокрема, місце, час, вчинення та суть адміністративного правопорушення. Нам же важливо пам'ятати, сам протокол про адміністративне правопорушення не оскаржують. Це просто фіксація бачення конкретного інспектора. Звісно, записаний у протоколі в якості порушника вправі зафіксувати в цьому ж документі свої зауваження по суті порушення. Але справді важливі аргументи слід приготовити для оскарження постанови про адміністративне правопорушення. Коли ви вважаєте притягнення до відповідальності безпідставним та неправомірним, то його необхідно оскаржувати. Це роблять або в адміністративному, або в судовому порядку. Усе залежить від того, чия караюча рука занесена над головою порушника. Так, постанова посадовця Державної інспекції про накладання адмінстягнення оскаржують до відповідного органу посадової особи вищого рівня або до суду. Якщо ви не шукаєте легких шляхів і звертаєтесь відразу до судової гілки влади, тобто до суду, будьте готові завітати до місцевого загального суду. В даному випадку це, щоб брати Коломиї, то до Коломийського міськрайонного суду. Він виступатиме в ролі адміністративного та розглядатиме справу в порядку, установленому Кодексом адміністративного судочинства України, з особливостями, регламентованими Кодексом про адміністративні правопорушення. Суттєвий плюс судового оскарження в тому, що законодавство не передбачає в справах про адмінправопорушення сплату судового збору. У цьому процесі важливо не спізнитися. Адже скаргу на постанову подають упродовж 10 днів із дня її винесення. При цьому строк у календарних, а не в робочих днях. Зверніть увагу, копію постанови протягом 3 днів вручають під розписку або надсилають поштою рекомендованим листом особі, стосовно якої її винесено. Тобто на практиці час між накладанням стягнення та межею для оскарження останнього ще менше. Утім, якщо ви пропустите оскаржувальну декаду з поважних причин, то цей строк можуть поновити. Проте не раджу ризикувати і затягувати з подачею скарги. Щойно отримали постанову, несіть скаргу. Зрештою, якнайскоріше відновлення справедливості в інтересах самого скаржника. До перемоги поведуть різні стежини, вибір конкретної залежить від обставини справи. Доводити суду, що інспектор ДАІ помилявся, заповнюючи бланк протоколу, у вашому випадку можна завдяки показанням свідків, помилкам у самому протоколі, іншими доказами. Права водія, на якого хочуть повісити адмінправопорушення. З одного боку, він повинен бути присутній при розгляді справи про таке порушення. Розглядати її без нього можна лише, якщо точно відомо, що водій був повідомлений про місце і час засідання. Водночас Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає право ознайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання під час розгляду справи, користуватися юридичною допомогою адвоката чи іншого фахівця в галузі права, виступати рідною мовою і користуватися послугами перекладача. Звісно, у реальності мало хто матиме досить часу та наполегливості, щоб дістатися до матеріалів справи. Саме у викладених в скарзі аргументах на 90% залежить досягнення очікуваної мети – скасування постанови про накладання адміністративного стягнення.